духами спочили праведників, душі рабів твої спасе упокій, і прийми до блаженного життя собою чоловіку любче. В оселях твої, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душі рабів твої, бо ти один єсний чоловіку любець. Хто загинув 5 вересня під Веселою Горою, це і бійці легендарного батальйону «Айдар», це і бійці 80-ї аеромобільної бригади, 1-ї танкової бригади, 3-го тербатальйону «Воля» Львівського. Всіх тих, хто тут сьогодні лежать, спочивають так само, сьогодні ми за них молимося, тому що там вони не роздільні, ніхто їх там не розділяє. Всі герої і всі віддали своє життя за Україну. Зараз, дорогі брати і сестри, побратими, прапор «Айдару» буде вклонено перед кожною могилою.